Так, останній шматочок теоретичних відомостей. Та аналіз, який ми розглядали вчора, так, аналіз із функцій. Здається, що він не дає нам нічого нового, тому що ну, ми і так могли обчислювати ймовірності АТП, ймовірності XTP взагалі аналітично обчислюється. Але той математичний апарат дозволяє аналізувати функції більш складні, ніж функції, які складаються з однієї операції. Знову таки, якщо це формулювати в такому найбільш абстрактному вигляді, то воно буде дуже гребістке. Тому я буду демонструвати це на прикладі. Розглянемо ось таку функцію. Спочатку ми додаємо x плюс y, результат зсуваємо циклічно на r і на виході ксоримо з числом d. У Венечкова ця функція звалась функція rx, тому що тут є і a, і r, і x. Але я не буду її так називати, тому що непорозуміння виникнуть одразу ж. Була в мене функція φ. Задача стоїть в тому, щоб обчислити ймовірності АДП цієї функції. Так? Тобто ймовірності за плюсом. Значить, у нас три вхідних змінних, відповідно, три вектори для диференціалу. Оце для нас буде. Я це просто переписую. Все було нормально, якщо б на цей циклічний сум. Знов-таки, перша думка, яка виникає, ми вміємо обчислювати АДП, для плюса це взагалі примітивно, так? Для ксора вміємо, для циклічного суму вміємо, так? Одне дає нам Берсон, інше дає нам Ліпма. Але спроба обчислити цю ймовірність як добуток АДП по ксору та АДП по циклічному суму від відповідних змінних. Це одразу некоректно. Чому? Тому що, взагалі кажучи, між цими операціями нема жодної рандомної величини. Вони не є незалежними. Тому ми не можемо трактувати ймовірність, яка виникає тут, і ймовірність, яка виникає тут, як незалежна. Знаєш, там, на п'ятому році досліджень зірки ока побачили, що шифри той не марковські, так? От. Тут не те, що не марковські, тут це просто композиція без ключових перетворень. Там не можна ймовірності розписувати, і це експериментально показали. Просто взяли за однією формулою, за визначенням обчислили ці ймовірності, вони в 4 рази відрізняються. От. Відповідно, треба це якось іншим чином будувати, сразу загалом для усієї функції f. Там, якщо це рівняння переписати, то там видно, що якщо зробити заміну ось так і ось так, то воно все залишиться еквівалентним, але спроститься. Так, і ми будемо далі розглядати власне функцію φ від z і d. Так. Z циклічно зсувається на R і ксориться з D. І ймовірність у нас буде АДП, відповідно, гамма дельта, яка переходить в епсилон. Так, тут давайте я вже запишу повне рівняння, по осі Z і D. Z додається до гамма. Циклічно зсувається з r, ксориться з числом d плюс d, а це повинно дорівнювати z, яка зсунута на r, проксорена з d, і
тоді до цього все виходимо епсилон. Тобто ці оці ймовірності, вони еквівалентні, взагалі кажучи, ну, з точністю до ось цієї заміни. Так, а тепер для спрощення оцю байду я буду позначати як є. От. І дивіться, що відбувається. Проблема в тому, що ось тут додавання, після цього виникає циклічний сорт, так? Тобто у вас тут на старті в молодшому біті невідомо, який біт переносу, взагалі кажучи. Так? Бо це нульовий біт переносу, він з'їхав уперед. Так? Ну, тобто якщо... Це вектор Z, це вектор D, це вектор E, так результуючи вектор. От, якщо вектор D від 0 до n-1, вектор E від 0 до n-1, то у векторі Z 0 припадає туди, куди в усіх інших векторах припадає позиція R. Бо його циклічно зсунуто, так? От. Відповідно, з цього боку тут буде позиція n-1, з цього боку так. R сюди, значить тут буде n-r-1, з цього боку n-r. Так. От. Те ж саме стосується і векторів бітів переносу, які тут виникають. Так. Тобто я можу знов таки за аналогію з тим, як ми будували обчислювальні графи для інших більш простих функцій. Я буду розглядати вектор переносу Z і гами, вектор переносу D і дельти, і вектор переносу E і епсилон. Так? Ну, де є, це в мене буде ось цей вектор, я буду вважати фіксованим наразі. Так? Бо він обчислюється Z і D, які мені надаються. Так? От. І що відбувається? Якщо ось це рівняння переписати в бітах, так, то за рахунок того, що тут є циклічний сум, воно буде мати такий вигляд. Значить, Z і підстановка. Якщо і дорівнює 0, буде n-r. Якщо і дорівнює r, буде n, яке дорівнює так. Все коректно. Плюс n-r плюс c і плюс n-r. Так. О. Плюс d i плюс d d i плюс c плюс 4. Дорівнює, відповідно, z знову і плюс n плюс r плюс d i плюс епсилон і плюс c два штрихи. Ну, то есть це бітові. І ти біт вектор g. От. І оскільки все скорочується, раз скоротилось, два скоротилось, то в мене залишається рівняння сумісності виду c і плюс n мінус r, со c штрих і, со c два штрихи і, це буде гамма з номером і плюс n мінус r. Ну, номер береться за мод елемент, я цього не кажу, але це очевидно здається, так? От. Плюс d і плюс епсилон. Це рівняння сумісності. Рівняння для обчислення бітів ми знаємо. Так? Ну, це просто звичайні кири, так? Тому, ну, знов таки, здається, більш-менш тривіально, що я можу ввести собі такий стан SI, SI, SI штрих, SI два штрихи, який буде дорівнювати, власне, C і плюс N плюс R, C штрих, C і два штрих. Тобто буде стан 3 біти, так, 8 різних станів у нас може бути. Так? Є рівняння сумісності, яке описує
чи відбувається у вас щось на їхньому кроці, чи не відбувається, так? Вона дозволяє побудувати матрицю переходів, так? Визначаєте стани, які дозволені, стани, які не дозволені. А формула обчислення наступних бітів переносу дають вам стани, так? От. Але, на відміну від всього того, що було у нас до цього, тут є відмінник, ну, театральні, совершенно безсмислені репліки, виходить. Найголовніше, нас початковий стан не фіксував. Ми не знаємо, що дорівнює, чому дорівнює цей бід перенос. Ми просто цього не знаємо. О. Тому ми повинні розглядати два можливих початкових стани. Якщо тут стоїть 0 і якщо тут стоїть одиниця. Так. Ну, от я ж зараз просто буду. Та фактично тут все йде по накатані за винятком трьох місць. Перше місце – це початок, друге місце – це кінець, а третє місце – це ось цей RT-крок. Ну, зараз подивимось про що. У нас початковий стан S0. Так, це буде C з номером N-R, це 0 штрих, це 0-2 штрихи. Тобто, фактично, це з номером n-r 0-0. І оскільки ми заздалегідь не знаємо, чому дорівнює цей бід переносу, єдине, що ми можемо зробити, це розглядати два варіанти. Стан 0-0-0 звичний для нас і стан 1-0-0. Фінальний стан. Значить, це стан, ну він ось тут виникає, так? Це буде стан SM. Значить, ну, відповідно, це буде... Це n мінус rt, а тут буде це n штрих, це n2 штрихи, так? От. І раніше ми це значення, ну, вони могли бути довільними, взагалі кажучи, ми розглядали шляхи усі можливі фінальні стани. Але тепер це неможливо, тому що ось цей бід переносу, це саме ось цей бід переносу. І вони повинні співпадати, інакше у вас не зійдуться рівняння. Тому у нас фінальний стан не може бути довільним. Він повинен відповідати тому початковому стану, з якого ви почали. Так. От. Відповідно, для стану S0, яке дорівнює 0,0,0, стан SN фінальний, це може бути лише стан 0, ну а тут два довільні значення. А для початкового стану 1,0,0 у вас фінальні стани можуть бути лише 1, а тут два довільних значення. Тобто ці шляхи на нашому обчисленому графі, для того, щоб у нас зійшлися усі формули після циклічного сувого, значить цього, а, я вже витер, так? Для того, щоб вони зійшлися, треба, щоб цей бід переносу, який тут виникає ось тут, так, при переході в наступний розряд, співпадав з цим бідом переноса, який циклічно зсувається сюди. Якщо воно не співпадає, то це взагалі... Ну, буде у вас два канали під Ломаншем, так? От. От. Цьому також відмінність, так? Тобто, раніше нам було не... Початковий стан завжди був фіксований, відповідно, він відповідав довільний фінальний стан. Тут початкові стани різні. І кожному початковому стану відповідає свої фінальні стани. І нарешті третє. О.
на R-тому кроці, так, значить, стан СР. Значить, це повинен бути стан CN, тут CR-штрих, CR-2-штрих, так? О, але біту CN немає. Бо ви спочатку виконуєте додавання, а потім робите циклічний сув. От. Тому, не дивлячись на те, яке буде значення цього біту переносу, яке ми тут обчислимо, так? Нам потрібно його примусово занулити. Бо ось тут буде біт переносу C0, а C0 дорівнює 0. Тобто примусово СР, ну, і значення, що завгодно, а тут ті значення, які в нас вийшли, повинен перейти у стан 0, ну, а тут ті значення, які в нас вийшли. Знов таки, якщо цього не зробити, то ви у половині випадків зафіксуєте початковий біт переносу не таким, яким він був. У вас знову все піде не так, як воно потрібно було йти. Ось. Як це зробити? Ну, просто. Маловата доска. Розмовлятися нігді. Ну, зараз давайте скопом ці три речі в певні параметри обчислення винесу, так? Тобто у вас є стани. Стане, вам потрібно два різні вектори С. Так, у нас були ті початкові вектори С. От беремо вектор С1 велике. Так, він розглядає початковий стан 0,0,0. Значить, тут буде одиниця, тут все 0. Вектор L, який згруповує фінальні стани між собою. І відповідно буде вектор L1, який відповідає цьому початковому стану. Це всі стану буде 0, що завгодно, так? Відповідно, тут буде 4 одинички, які згруповують шляхи з цих фінальних станів по одиниці, так? Вектор C2, значить, розглядає початковий стан ось цей. Відповідно буде 0,0,0,0,1,0,0,0. А відповідно йому вектор L2 розглядає всі фінальні стани ось такі. Відповідно буде 0,0,0,0,1,1,1,1. Тепер, як спроєктувати? Ну, у вас... Ось були у вас стани SR-1, у вас стани SR. Значить, обчислюєте проміжні стани, як... що у вас, ну, якби нічого не було такого дивовижного, так? А потім стан 0, що завгодно, і стан 1, що завгодно, треба спрямити в стан 0, що завгодно. Тобто у вас буде ось так, ось так. Тобто тут буде примусове замикання цих станів. Так. Тут буде ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Художник з мене, звісно. Тобто ось ці стани, чотири останні, в яких цей біт дорівнює одиниці, ми їх робимо неможливими. А всі шляхи, що в них нули, ми розгортаємо і переводимо стан в нуль. Бло-бло. Як це зробити? Ми беремо матрицю R. Це матриця 8 на 8, якщо що. І буде 1, 1, 1, 1. Це усі стани 0,0,0,0, вони переходять самі в себе, так? А потім тут стане 1,1,1,1, вони повинні перейти в стани 0,0,0,0. Тому тут діагональ ось цього стані беремо і переносимо сюди. Буде 1,1,1,1.
Ну, у вас знов таки папірець і клітиночка, вам зручніше. Це квадрати 4 на 4. Так. Ну, то перший рядок відповідає стану 0,0,0. Перший стовпчик відповідає стану 0,0,0, а тут відповідає стану 0,0,0. Якщо ви вектор, вектор кількості шляхів помножите на цю матрицю, то у вас значення з цієї комірки додадуться і запишуться у першу. Виходить, такий собі проєктор, який от робить ось це замикання. От. Ну і з цього всього випливає. Я не сказав, як матриці переходу обчислюються, але вони обчислюються так, як вони обчислювалися 5 попередніх лекцій. Є формули для бітів переносу, є рівняння сумісності, яке каже, які стани дозволені, які не дозволені. От. І з них будуються матриці переходу, вони тут насправді будуть дуже схожі на матриці переходу для ADP-XOR, тому що тут насправді буде ADP-XOR. Лишень параметри. Ну, вектор гами він потрібно циклічно зсунути перед використанням. От. Тобто, якщо в нас є гамма дельта, яка переходить у епсилон, розглянемо трійку бітів, значить гамма і плюс n мінус r дельта і епсилон і. От. Ну, знов-таки, індекс за модулом n обчислюється, я цього не пишу, але це так. І тоді я стверджую, що АДП нашої функції FR, це гамма дельта переходить у епсилон, обчислюється як 1 поділити на 4m. Так, це кількість усіх аргументів, які є. На суму PJ від 1 до 2. Бо в нас два початкові стани. Так. Значить, тут буде L, J, тут буде A, W, N, мінус 1, A, W, N, мінус 2, A, W, R. А між R і R, мінус 1 ми вставляємо проєктор. Так. Тут A, W, 0 і початковий вектор C, 2. Це йод транспонат. Тобто ми починаємо в якомусь початковому стані. Так? Або в 0,0,0, або в 1,0,0. У нас є два варіанти. От вектор це 1, от вектор це 2. Потім матриці переходу вони у нас однакові. Так? Бо, власне, на рівні кожного біта, якщо правильно подати вектор гамма, то все буде, ну, як звичайно, додавання. Так? Звичайно, все одно. От. Потім доходимо до цієї позиції, тут ми знаємо, що треба спрямити шляхи, так? Спроєктувати нижню частину у верхню. Спроєктували, біт за 0 замилився, тепер стани знову стали коректними. Пішли знову обчислювати, обчислили, дійшли до кінця, і саме ті фінальні стани, які відповідають вашому початковому, от подивились, скільки шляхів тоді дійшло. Вони дають вашу ймовірність. От. Оскільки біт це n-1 не може бути одночасно нулем і одиницею, то ці події вони не перетинаються, відповідно, можна ймовірність рахувати просто як кількість. От. Сумарна кількість шляхів там і там. От. Ну от, власне, для шифрів типу Саймона, пам'ятаєте Саймона? Ну, на першій лекції було по Ерикса, так? Ну, там були циклічні суви і енди, так? От. Там було багато циклічних сувів і енди. От. От для них також будуються якісь такі аналогічні конструкції, тому що циклічні суви приводять до, ну, там з ендами простіше, тому що немає бітів переносу, але все одно це буде S-функція, тому що вона буде зберігати попередні біти, які там є. Дивіться, якщо у вас є S-функція,
ну, так, якісь ці входи. Але оцей вхідний аргумент береться і здвигається на одиничку в праворуч, скажімо, так? От. То для того, щоб тут от коректно обчислювати ось це значення, так, вам потрібен тут, скажімо, біт x1, а у вас нема тут біту x1. У вас тут біт x0, скажімо, так? А, це я погано сказав. В такому випадку буде. Ось так, давайте. Ну, ви ж пам'ятаєте, завжди можна перегорнути циклічний сув в іншу позицію, так? От, тобто тут вам потрібен біт x1, тут y1, z1, а тут у вас x1 і x2. Ну, це забороняється означеннями з функції, вона повинна використовувати лише і ті біти. Ну, тому на попередньому кроці біт x1 вона зберігає собі у стан, використовує тут для обчислення, так? Так, мабуть, я вам зараз несу якусь маячню. Так, давай там. Якусь просто функцію зглянемо. Ось такий приклад розглянемо. Так. Не циклічний сум, так буде простіше. От. Тобто у вас, коли і дорівнює нульом, так, у вас там буде просто y0 плюс 0. Дорівнює z0. А коли і дорівнює 1, то у вас буде y1 плюс x0, який дорівнює z1. А коли буде і дорівнює 2, то буде y2 плюс x1, плюс біт переносу, який виникає при додаванні векторів x та y, c2, так? І це дорівнює z2. От. А в нас ось функція за визначенням, вона повинна оперувати лише і тими бітами на і тому кроці, і тією інформацією, яка заганяється у стан. Так от, отут стан на і тому кроці повинен включати в себе і ті біт переносу та попереднє значення x, бо вам ні звідки ля його взяти взагалі. От. Але ну, це одно, це стан, який може приймати лише скінчену кількість значень, ви зберігаєте лише один попередній бітик. Так? І на кожному кроці ви оновлюєте цей стан на новий попередній бітик. Так? Ну, а біт переносу просто обчислюється. Ось. Ну, я ще чому це кажу, бо у вас є розрахункова. От там такі речі прийдеться робити. От. Так, якщо у вас циклічний сув, то ну, лише не став. Так? Тобто у вас, якщо я зроблю тут ось став, так, буде тут циклічний сув, то тут буде не x0, а xn-1, який взагалі нема звідки взяти, бо він з майбутнього. От. Тому по факту ми що кажемо? Ну, ми просто вважаємо сунути вектор як нову випадкову змінну, ну, воно також буде рівним, ймовірно. Цей біт з собою, так, забув. Тут ще буде біт переносу якийсь, так, з попереднього розряду. От. Чи не буде? А, ні, тут не буде. Я вам казав, що мало спати це погано, так? Не повторюйте помилок сенсе. Так, тут не буде. Але цей біт не звідки не взяти. Ну, ми розглядаємо два різних початкових стани для того, щоб перейти коректно до наступного біту. Ну, якось так. Я не певен, що ви зрозуміли все, що я хотів до вас донести. Можете мене щось запитати? Ну, головне, що треба. Значить, функція працює, ну, як це, лінійним скануванням, так? Іде потік вхідних аргументів. На ітому кроці вона має доступ лише до і тих бітів цих аргументів. Вона не може ані дивитись у минуле, ані дивитись у майбутнє. Якщо вам для обчислення потрібні не і ті біти, а ще щось, це все повинно бути у стані, бо стан це єдине, що функція може з собою зберігати. Ну, як довільний взагалі кажучи, скінченний автомат. Будь то мілі, чи будь то розпізнавач, тобто. Ну. Якщо вас змушують використовувати під час обчислення не і ті біти, вони повинні десь братись. Якщо це біти з минулого, то їх можна зберігати у стані. Якщо це біти з майбутнього, вам не повезло, можливо, це взагалі не є функція.
А якщо це S-функція, ну тоді ми повертаємось до цього випадку. У вас буде не єдиний початковий стан, бо ви повинні передбачити, що буде у майбутньому. Так? Ви розглядаєте всі можливі варіанти. Ви будуєте з них все, що у вас може бути. А наприкінці, коли ви доходите до того місця, яке ви намагались передбачити, залишаєте лише ті шляхи, які співпадають на початку і кінці. Ну, от і, власне, з цього далі Вилічков почав викручувати ну, автоматичні фреймворки, ну, я вже про це вчора казав, так? В нього є методологія, як от для таких ймовірностей шукати диференціали з максимальною ймовірністю. Вона дуже схожа на алгоритм i0. Ну, він так і каже, що це алгоритм i0, лише граф, якому він цей алгоритм запускає, це тут величезне дерево усіх можливих диференціалів з усіма можливими ймовірностями. От. Ну, але автоматичний пошук, ну, знов-таки, дозволяє криптоаналітику там, трішечки розслабитись. Йому треба все запрограмувати і нажати на кнопку. От. І почекати трішечки, можливо, дві доби. Воно все знайде. Так. Ну. Ну, в мене все насправді. Так, да, ну я ж кажу, в мене півтори пари на дві. От. Так, ну якщо у вас питань нема, ну тоді дякую, що ви сиділи до кінця семестру. Це так зворушливо. Це жодна пара. Спойлер.